Кінець літа Закарпатці зустріли гучним викриттям правоохоронцями масштабної нарколабораторії відразу у 8 населених пунктах Виноградівського та Берегівського районів. Тоні. Вилучено велику партію конопель і готової марихуани, а також здобуті злочинним шляхом валютні кошти. Під час спецоперації вдалося затримати цілу групу осіб, які займалися як вирощуванням, так і збутом наркотичних речовин. Учасники даної групи вирощували 141 рослину конопель. Конопля встигла вирости від 2,5 до 3 метрів і лише зібравши даний урожай і продавши його на чорному ринку, злочинці заробили би щонайменше 1,5 мільйона гривень. Відразу ж після цього силами Служби безпеки України в Закарпатській області було виявлено черговий наркопритон під прикриттям. Цього разу впіймали наркоділків на Тячівщині. Правоохоронці встановили мережу збуту психотропних речовин, які організував місцевий мешканець. Вона діяла під прикриттям станції техобслуговування. Наркоділок мав постійну клієнтську базу, яку забезпечував товаром через свого дилера. Крім метамфетаміну, зловмисники пропонували клієнтам марихуану, яку вирощував спільник. Співробітники Служби безпеки України затримали обох учасників групи на гарячому. Організатор та дилер були затримані співробітниками спецслужби під час продажу чергової партії психотропних речовин та канабісу. Під час санкціонованих обшуків на станції техобслуговування та за адресами проживання зловмисників співробітники спецслужби вилучили близько 70 кущів марихуани, близько 80 грамів готового до збуту канабісу, понад 25 тисяч гривень, також залишки нереалізованої партії метамфетаміну, а також гранату РГД-5 із запалом. По всім цим фактам правоохоронці вивчають також можливість збуту наркотичних речовин як в країни Європи, так і по області. Сьогодні, згідно з офіційною статистикою, на Закарпатті зареєстровано 277 наркотично-залежних осіб, які стоять на обліку в обласному наркологічному диспансері. Однак, як розповідає нам його очільник, ця цифра далека від реальної. Якщо порівнювати з реальною картиною, то десь в п'ятеро більше буде. П'ятеро більше буде чому? Тому що не всі ті, які вживають наркотичні речовини, звертаються до медиків, попадають в поле зору медиків, попадають в поле зору поліції. І тому така картинка у нас є. Головний нарколог краю каже, з медичної точки зору вилікувати наркозалежність можливо. Однак головне питання тут полягає не в цьому. Найважчий для пацієнта – психологічний шлях повної відмови від наркотиків. Таких людей нараховується тільки близько 5% від загальної кількості пацієнтів. Решта ж знову повертається до лікування. В лікувальний процес входить медикаментозна терапія, психотерапія. Можу сказати, що фізична залежність – вона лікується на 100%, знімається. Це проходить курс детоксикації і протягом 10 днів можна ліквідувати фізичну залежність, так звану ломку. Але психологічну залежність можна лікувати роками. І не факт, що вона вилікується. Пересічні закарпатці говорять про наркоманію не надто охоче. І це не дивно, адже майже всі з цим явищем не зустрічалися та вважають її не такою масовою в порівнянні з іншими областями України. Однак не приховують той факт, що проблема існує. Слава Богу, не стикалася, не знаю. Думаю, ситуація краща. У нас на Закарпатті, чим у східних областях або центральних, Кіровоградщина і так далі, у цій області, вони завжди проблемніші були в цьому питанні. Бачила, навіть на вулицях бачила, навіть коло поліклініки бачила. Так, проходиш мимо і дивишся там, ну не знаю, можливо це від якихось ненаркотичних речовин, але мені здається, що
лікарі так просто не викинуть шприци. А взагалі, наше Закарпаття, взагалі-то ще порівняно з тим, що в нас стільки кордонів, стільки в нас, кажуть, от, переходів, всього, ще порівняно навіть з Київською областю, з Києвом, дуже і дуже спокійно відношення алкоголізму і наркоманії. Ну, особисто я не зіштовхувалася, слава Богу. Але думаю, що проблема ця є, звичайно. І треба серйозно до цього ставитися. І треба дуже велику роботу проводити все-таки. І особливо з молодими людьми. Жертвами наркотичних препаратів в основному стає молодь, кажуть наркологи. Спробувавши легкі наркотики, люди з часом переходять на більш важкі, тим самим в рази укорочуючи собі життя. Адже наркомани в основному не доживають до 50 років, хворіючи на такі хвороби, як ВІЛ, гепатит, туберкульоз. Аби побороти справжню чуму 21-го століття, слід починати з виховання, наголошують лікарі, які рекомендують батькам приділяти більше уваги своїм дітям та слідкувати, з ким вони спілкуються та де проводять свій вільний час.